Доброго дня, шановні студенти! Тема сьогоднішньої лекції дуже актуальна – це забезпечення кібербезпеки України. План лекції складається з двох питань – це теоретичні основи кібербезпеки і, власне, законодавство в сфері забезпечення кібербезпеки, законодавство, звичайно, України. На цьому слайді декілька цифр, які ілюструють важливість проблеми забезпечення кібербезпеки. Так, за даними консалтингових агентств, світових експертів, збитки у світі за 2018 рік склали 600 мільярдів доларів. Збитки саме від реалізації кіберзагроз. Прогнозується, що через 3 роки, тобто в 2001 році, такі збитки вже будуть збільшені в 10 разів і складуть 6 трильйонів мільярдів доларів. До речі, збитки криптобірж, тобто бірж, які торгують криптовалютами, біткоїнами і іншими, за 2018 рік склали 1,2 мільярдів доларів. Це збитки теж від реалізації кібератак на криптобіржі. Для порівняння, внутрішній валовий продукт у 2018 році всіх країн світу склав 84 трильйони, майже 85 трильйонів. А окремо Сполучених Штатів Америки 15 трильйонів. На цьому фоні збитки у 2021 році в 6 трильйонів – це дуже і дуже велика цифра. На цьому слайді я навожу певну статистику для того, щоб ви зрозуміли, що темпи зростання обсягу кібератак, кіберзагроз дуже великі. Взагалі зростання числа кібератак майже вдвічі зросло за 2019 рік по порівнянню з 2018. Кіберзлочинці використовують будь-які засоби, методи, способи для того, щоб реалізовувати ці атаки, і все більше і більше вони стають і технічно складними, і використовують самі найсучасніші і програмні засоби. Зокрема, і програмні засоби, які реалізують алгоритми штучного інтелекту. Використання певних веб-ресурсів, які містять в собі спеціальні шпигунські програми, віруси або додатки, які в собі вже містять шпіонські програми, зросло на майже 300%. У світі було заблоковано 48 мільярдів кібератак. Заблоковано – це означає, що спрацювали системи захисту. А системи захисту спрацювали точно не в 100% здійснення кібератак, а лише для невеликої кількості. Тобто ми можемо сказати, що в світі кібератак десь може бути до 1 трильйона. Майже 50% атак в 4 кварталі 2019 року було спрямовано на отримання даних. Тобто 50% устремлінь – це дані. І, звичайно, це дані, які є обмеженого доступу. Тобто дані, несанкціоноване використання яких може бути призвести до нанесення шкоди. І дуже-дуже прикра цифра, що 97% компаній, які працюють в будь-яких галузях економіки, не готові до кібератаки п'ятого покоління, тобто кібератак з використанням надсучасних засобів, прийняття рішень – це штучного інтелекту, big data і таке інше. І спостерігається збільшення атак на енергетичні компанії. Ну, це зрозуміло. Вихід з ладу енергетичної компанії призводить до автоматичного виходу з ладу всіх, майже всіх і компаній з певної галузі. Тому що вони і працюють, звичайно, з використанням електрики. Якщо
відбувався розвиток і проблеми кібербезпеки. Ну, по-перше, потрібно сказати, що за останні 30-40 років, 50 років у світі відбулося дуже масштабне поширення використання у всіх сферах людської діяльності комп'ютерних і телекомунікаційних технологій. З 90-х років стало поширюватися використання інтернет-технологій, і сьогодні майже ми не можемо назвати будь-яку галузь людської діяльності, де б не використовувався інтернет. Завдяки цьому зросли і поширилась номенклатура загроз, які, реалізація яких може завдати дуже великої шкоди діяльності людей, окремої людині, бізнесу і в цілому навіть державам. І також і треба розглядати, що збитки, які наносяться окремому бізнесу або окремій державі, це збитки світової економіки загалом. Тому світ потихеньку прийшов до усвідомлення необхідності вирішення проблеми нейтралізації кіберзагроз або мінімізації їх цих загроз. І саме кіберзагроз, тому що, ще раз повторюсь, будь-яка людська діяльність сьогодні базується на використанні комп'ютерних і телекомунікаційних технологій. Сам по собі термін кібербезпека перший виник в середині 90-х років, коли уряд Сполучених Штатів Америки підготував черговий стратегічний документ щодо розвитку інформаційного суспільства в Сполучених Штатах Америки. І, власне, однією з загроз широкого використання комп'ютерних технологій вони зазначили – це забезпечення і кібербезпеки. З 2000-х років, з початку 2000-х років, значна кількість країн у світі прийняла національні стратегічні документи з питань забезпечення кібербезпеки. На сьогодні це вже понад 70 країн світу. Ну, звичайно, це країни, в яких найбільше поширюються і розвиваються інформаційні технології, які базовані на комп'ютерах та телекомунікаціях. До речі, треба зауважити, що деякі країни вже мають другу або навіть третю редакцію національних стратегій. Чому? Тому що самі по собі комп'ютерні технології, інформаційні технології розвиваються. Звичайно, відповідно розвиваються системи нападу, системи кіберзагроз на і комп'ютерні системи. І тому в певних країнах, розуміючи це, оновлюють і стратегічний замисел, і мету забезпечення кібербезпеки, і що саме головне, оновлюють методи, засоби і способи забезпечення нейтралізації кіберзагроз. В країнах стали створюватися інституційні системи забезпечення кібербезпеки. Якщо в 90-х роках, до 90-х років, взагалі проблема комп'ютерної безпеки, це те, що сьогодні має назву кібербезпека, вирішувалось на рівні держави і спеціальними державними органами, органами, які опікувалися національною безпекою, державною безпекою, то вже з 90-х років стало зрозуміло, що потрібно це діяльність по нейтралізації кіберзагроз розповсюджувати на всю країну, на економіки і на будь-які інші сфери життєдіяльності суспільства. Тому і почали створюватися національні інституційні системи кібербезпеки. До речі, в Україні перший такий орган, ще раз вам нагадаю, було створено в 1992 році. Небагато в той час і країн мали спеціальний інституційний орган на рівні держави, який би мав основну функцію забезпечення інформаційної безпеки чи безпеки і комп'ютерних систем. Створюється в світі дуже потужна індустрія з розробки і виробництва методичного і технічного забезпечення кібербезпеки. Дуже багато корпорацій, окремих фірм,
діяльність яких спрямована саме на вироблення технічних засобів забезпечення кібербезпеки, на вироблення відповідних політик, стратегій щодо забезпечення кібербезпеки. І треба зауважити, оскільки інформаційні комп'ютерні технології за своєю природою є трансгранічними, транскордонними, то вже декілька років розробляються міжнародно-правові документи щодо забезпечення кібербезпеки, оскільки в процесі боротьби з кіберугрозами, які реалізуються на теренах певної країни, необхідно зачастую переслідувати злочинців з інших країн, які мають іншу юрисдикцію. І в цьому випадку необхідна і кооперація, і сумісна боротьба з такими злочинцями декілька країн. Для сприяння такій боротьби, для спрощення взаємодії і потрібно розробляти міжнародно-правові документи забезпечення кібербезпеки. Ну і звичайно, кожна країна на основі національних стратегій кібербезпеки розробляє свої національні системи, правові системи забезпечення кібербезпеки. Теоретичні основи кібербезпеки. Дуже цікаве питання. І декілька загальних речей. Ще раз я торкнусь питання стратегії кібербезпеки. Перша стратегія офіційно була прийнята в Сполучених Штатах Америки в 2003 році. І потім цей процес, я вже казав, і поширився, і вже сьогодні понад 70 країн мають свої національні стратегії забезпечення кібербезпеки. Останні стратегії – це National Cyber Security Strategy for Norway, норвежська стратегія кібербезпечності 2019 року, данська стратегія кібербезпеки і інформаційної безпеки 2018 року і національна кіберстратегія кібербезпечності це Швеції 2017 рік. Джерело – це Європейський Союз, агентство сітєвої і інформаційної безпеки. На сайті цього агентства ви знайдете велику кількість інформаційних матеріалів щодо особливостей кібербезпеки, загальних теоретичних питань, загальних організаційних питань і в той же час дуже велика кількість інформації щодо забезпечення кібербезпеки в конкретних галузях, в конкретних сферах діяльності людей. Яка еволюція мети національних стратегій кібербезпеки? З 2003 року це в основному всі національні стратегії кібербезпеки в якості загальної своєї мети зазначали забезпечення безпеки інформації. Тобто безпеку інформації – це забезпечення захисту від несанкціонованої використання, несанкціонованого доступу, несанкціонованого поширення і несанкціонованого зміни цілісності цієї інформації. Потім в деяких національних стратегіях вже мета змінилась на більш високого рівня системну мету – це захист інформаційних комп'ютерних систем. Тобто це означає, що в якості мети була і безпека даних, безпека інформації, і безпека програмних продуктів, які використовувались і в комп'ютерних системах, а також безпека мережевих систем, які об'єднували певні комп'ютери. Далі мета трансформується щодо забезпечення вільного доступу до інтернету, забезпечення цілісності та конфіційності даних. Оскільки використання інтернет-технологій стало основою для здійснення великої кількості сфер діяльності, то в певних країнах зрозуміло, що саме вільний доступ до інтернету, до мережі, забезпечення безпечного користування мережею інтернету, забезпечення цілісності та конфіційності даних при цьому є запорукою функціонування ефективне функціонування економіки. Ну і в останніх 3-4 роки, в останніх редакціях, в останніх
національних стратегій забезпечення кібербезпеки з'являється вже сучасна мета здійснення кібербезпеки. Це зазначає, що кібербезпека надважлива для функціонування і розвитку суспільства. Тобто вже ми вважаємо, що забезпечення кібербезпеки – це головна умова ефективного функціонування і розвитку суспільства, яке використовує, широко використовує комп'ютерні і телекомунікаційні технології. Після вивчення великої кількості національних стратегій і кібербезпеки, забезпечення кібербезпеки, я скажу, що дійшов до такого висновку, що в всіх національних стратегіях різних держав нема загальноприйнятого однозначного визначення кібербезпеки. Тобто кожна країна формулює визначення кібербезпеки по-своєму. Прошу пробачення, різними дефініціями, і це дуже і дуже прикро. Оскільки ми ведемо мову, що в кінці кінців забезпечення кібербезпеки має бути зроблено на міжнародному рівні. На міжнародному рівні, яке б було передумовою можливості співпраці певних країн, певних держав в забезпеченні кібербезпеки в цілому. Тому висновок ще інший, що термін кібербезпека суперечливий сам по собі, тому що кібер – це означає управління, а загрози функціонуванню комп'ютерних систем не лише для тих, які підтримують діяльність по управлінню державою, чи певними галузями, чи певними територіями. Це будь-які комп'ютери, які використовуються для онлайн лекцій, які використовуються для підтримки діяльності в сільському господарстві, для підтримки діяльності в промисловості і таке інше. Тому, незважаючи на кібер, ми можемо точно сказати, що незважаючи на те, що цей термін суперечливий, але він набув дуже широкого поширення серед фахівців в документах. З 95-го року, 4-го року цей термін став використовуватися не з розумінням його тонкостей, і тонкощів, не зрозуміння його змісту, але він став використовуватися, і сьогодні він майже єдиний, який відображає саме це явище загроз для функціонування комп'ютерних і телекомунікаційних мереж. Тому я прийшов до висновку, що потрібно рекомендувати використовувати і в нас, в нашій літературі, в нашому законодавстві саме термін кібербезпека. Але для терміну необхідно надати правильну дефініцію. Я проаналізував предметну сферу, область, яка пов'язана з кібербезпекою. Це насамперед ми будемо розглядати будь-які соціальні та соціотехнічні системи, системи управління державою, банками, енергетика, охорони здоров'я, водопостачання, освіти, сільського господарства, промисловості і так далі, і так далі. Система управління діяльністю середніх і маленьких підприємств і так далі. Але є єдина і генеральна умова, що всі ці системи, їх функціонування забезпечується відповідними комп'ютерними системами і телекомунікаційними мережами. Тобто комп'ютери і телекомунікації є вбудовані в бізнес-процеси цих соціальних і соціотехнічних систем. Висновок перший після аналізу, що кваліфікуючою ознакою, основною кваліфікуючою ознакою проблеми кібербезпеки, що вона виникає, що вона наявна, є використання комп'ютерних систем та телекомунікаційних мереж. Тобто, якщо нема комп'ютерних систем та телекомунікаційних мереж, то і нема проблеми кібербезпеки. Як тільки з'являються в діяльності, підтримують діяльність будь-якої сфери комп'ютерної системи і телекомунікаційної,
Зразу ми можемо сказати, що виникне обов'язкова проблема забезпечення кібербезпеки. Це перший висновок. Висновок другий. Дуже важливий висновок. Ми можемо сказати, що для таких соціальних соціотехнічних систем є визначальною проблематика кібербезпеки, яка має відношення до обороту інформації, тобто до забезпечення суб'єктів інформаційних відносин достовірною, своєчасною та повною інформацією. І це дійсно так, тому що будь-які елементи в цих системах мають доступ до інформації, використовують інформацію, поширюють, розповсюджують інформацію, передають інформацію лише за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Так, безперешкодне функціонування саме ІКТ є запорукою забезпечення достовірної, своєчасної, повної інформації. Але саме безперешкодне функціонування ІКТ може бути порушено внаслідок здійснення кіберзагроз. Тому ця проблема є проблемою кібербезпеки. Проблема забезпечення достовірної, своєчасної, повної інформації. Вона трансформується в термінах кібербезпеки – це забезпечення нейтралізації будь-яких кіберзагроз. А також недопущення несанкціонованого використання інформації, порушення цілісності та конфіденційності. Звичайно, якщо ми маємо в певній системі певну інформацію, яка має обмежений доступ, то саме засоби забезпечення кібербезпеки надають можливість забезпечити цей самий доступ лише тих осіб, які мають на це повноваження, визначені законодавством. Третій висновок. Ми з вами в одній з лекцій згадували, що однією із загроз в інформаційній сфері, яка може призвести до шкоди, це є загроза негативних інформаційних впливів. Це загроза спеціальних інформаційних негативних впливів на суспільство, на державу. Це загроза агресивних інформаційних впливів, це війни, це дезінформація, це фейки, які поширені в останні часи. Тобто вплив на інформаційні системи, на суспільство за рахунок передачі до цього суспільства інформації, яка не є достовірною, призводить до масового прийняття рішень, які не відповідають дійсності. Тобто діяльність стає неефективною. Так, з точки зору кібербезпеки, нейтралізація інформаційних, негативних інформаційних впливів лише на технологічному рівні. Кібербезпека не розглядає зміст інформації. Вона лише розглядає можливість блокування передачі такої інформації негативної до певних суб'єктів суспільства. Вона розглядає можливість взагалі припинення такої передачі таких негативних інформаційних впливів. Висновок четвертий. Для соціальних і соціотехнічних систем з комп'ютерами проблематика кібербезпеки має відношення до забезпечення інфраструктурної безпеки будь-якої діяльності, що використовують комп'ютерні системи та телекомунікаційні мережі. Оскільки будь-яка діяльність сьогодні базується на комп'ютерних системах і телекомунікаційних мережах, то саме комп'ютерні системи, телекомунікаційні мережі складають певну інфраструктуру для забезпечення інформаційної діяльності в рамках основної діяльності або охорони здоров'я, або сільського діяльності в сільському господарстві, або в управлінні державою. І вимоги до інфраструктурної безпеки таких комп'ютерних систем і телекомунікаційних мереж є дуже важливими.
дуже важливими є питання проектування, забезпечення надійності, сталості таких систем, таких інфраструктур. Висновок п'ятий. Оцінка кібербезпеки завжди має розглядатись в нерозривному зв'язку з оцінкою можливих чи завданих збитків соціальним або соціотехнічним системам, як систем більш високого порядку аріації, діяльність яких базується на використанні комп'ютерних систем і телекомунікаційних мереж. Я вже звертав вашу увагу на те, як змінювалась мета національної стратегії забезпечення кібербезпеки. Від захисту інформації до розуміння, що безперешкодне функціонування комп'ютерних систем, ефективне користування комп'ютерних систем є запорукою ефективної діяльності соціальних і соціотехнічних систем, в які вони входять як складові. На цьому слайді я зроблю спробу пояснити тезу, що необхідно розглядати в якості мети забезпечення кібербезпеки, розглядати нейтралізацію або зовсім уникнення шкоди від реалізації загроз. Кіберзагрози. Вони впливають на, власне, на безпосередньо на комп'ютерні системи телекомунікаційних мереж. Або вони виводять з ладу комп'ютерні системи за рахунок пошкодження програмних засобів, або виводять з ладу телекомунікаційні мережі, або щось роблять з інформацією, яка тут циркулює. Однозначно ми можемо стверджувати, що кіберзагрози впливають безпосередньо на комп'ютерні системи і телекомунікаційні мережі, які в свою чергу є складовими систем більш високого порядку. І ми отримуємо збитки. Наприклад, здійснена була кіберзагроза на банківську систему, на систему певного банку, і система підтримки діяльності банку, комп'ютерна система вийшла з ладу. Вийшла з ладу за рахунок того, що були пошкоджені програмні засоби комп'ютерної системи. Звичайно, відновлення роботи комп'ютерної системи потребує інсталяції нових програм, нових їх релізів і таке інше, а це є певні затрати, певні витрати, які потрібно зробити, щоб замінити всі програмні засоби, які були пошкоджені. Але коли комп'ютерна система перестала функціонувати, банк перестав обслуговувати клієнтів. І весь час, поки відбувалось відновлення комп'ютерної системи, банк не працював, тому що всі його бізнес-процеси підтримуються виключно комп'ютерними системами. І без комп'ютерних систем банк не може функціонувати. Тому протягом певного часу банк не давав послуги клієнтам і, звичайно, не отримав прибутки від цього, доходи від цього. В свою чергу, клієнти, які не мали можливості скористатись послугами банку, теж отримали збитки. Вони отримали збитки, тому що не мали можливості перерахувати гроші за отриманий товар або за товар, який вони хотіли придбати. Вони не могли скористатись можливості банку для отримання кредитів, для закупівлі певних необхідних ресурсів для себе, ну і таке інше. Таким чином, кіберзагроза, яка безпосередньо вплинула на функціонування комп'ютерних і телекомунікаційних систем, в дійсності нанесла шкоду, збитки системі більш вищого порядку. І більш того, і опосередковано кіберзагроза нанесла збитки клієнтам чи користувачам цих соціальних і соціотехнічних систем. Це головна ідея, яка сьогодні має бути у всіх розробників систем забезпечення кібербезпеки. У всіх розробників нормативно-правових актів з питань кібербезпеки.
Висновок шостий. Виходячи з цього, з п'ятого висновку, ми можемо сказати, що основна мета кібербезпеки – це забезпечення стану захищеності життєво важливих прав та інтересів людини, суспільства і держави. Дійсно, якщо ми маємо право доступу до інформації, розповсюдження інформації, поширення інформації, використання, і це право ми реалізуємо на основі використання комп'ютерних систем і телекомунікаційних мереж, то це право має бути захищено системою забезпечення кібербезпеки. Щоб будь-які системи комп'ютерні і телекомунікаційні, які забезпечують нам доступ до інформації, поширення і використання, працювали і функціонували безперебійно, без перешкід, необхідне забезпечення її кібербезпеки. Якщо наші інтереси полягають в економічній сфері, в отриманні прибутків, в здійсненні безперешкодної економічної діяльності, якщо ця діяльність базується на використанні комп'ютерних систем та комп'ютерних мереж, то зазвичай, звичайно, наші інтереси, економічні інтереси мають бути забезпечені, якщо буде працювати система кібербезпеки. Таким чином, основна мета кібербезпеки – це забезпечення стану захищеності життєво важливих прав і інтересів людини. Я вам зараз навів приклади, які стосуються конкретної людини, але те ж саме стосується суспільства і всіх його складових, юридичних осіб, громадських організацій і будь-яких інших угрупувань, соціальних угрупувань в суспільстві. І стосується, звичайно, держави. І прав держави, і інтересів держави. Право держави на самозахист, інтереси держави для розбудови, для розвитку суспільства цієї держави. І якщо все це базується на використанні комп'ютерних систем та комп'ютерних мереж, основною умовою цього є забезпечення кібербезпеки. Тобто основна мета кібербезпеки в цілому – це надширока мета, надсистемна мета забезпечення ефективного функціонування за рахунок захищеності самих основних, ми кажемо, прав, а взагалі будь-яких прав, інтересів людини, суспільства і держави. Таким чином, ми можемо сказати так дуже загально, що кібербезпека чи це інформаційна безпека в умовах використання комп'ютерних систем та телекомунікаційних мереж. Нагадую вам, я вам в минулій лекції про це розповідав, що в законі України про основні засади розвитку інформаційного суспільства в Україні надано визначення інформаційної безпеки. Це стан захищеності життєво важливих інтересів людини, суспільства і держави, при якому запобігається нанесення шкоди через неповноту, невчасність і невирідність інформації. А ми вже з вами з'ясували, що основною, одною з основною метою забезпечення кібербезпеки є забезпечення повної, невчасної і достовірної інформації для всіх елементів соціальних і соціотехнічних систем. Це через негативний інформаційний вплив, нейтралізація негативного інформаційного впливу, це теж одна із функцій системи кібербезпеки, але на технологічному рівні. Негативні наслідки застосування інформаційних технологій, звичайно, якщо не функціонують комп'ютерні та телекомунікаційні технології, то і не буде підтримуватися основна діяльність в будь-якій сфері. І в кінці кінців, через несанкціоноване розповсюдження використання і порушення цілісності комп'ютерної та доступності інформації, ми з'ясували, що первинною метою кібербезпеки це є захист інформації. Первинною метою історично і первинною метою в сучасних умовах. Первинною, але метою більш нижчого рівня, ніж інші три. Таким чином, ми можемо надати визначення кібербезпеки таким, з такою дефініцією. Кібербезпека – це такий стан захищеності життєво важливих інтересів особистості, суспільства і держави, при якому
мінімізується нанесення їм шкоди в умовах використання комп'ютерних систем та або телекомунікаційних мереж через. І всі чотири напрями інформаційної безпеки ми тут зазначаємо. Зазначаємо всі чотири напрями, але за умов використання комп'ютерних систем або телекомунікаційних мереж. Висновки. Дане визначення кібербезпеки засноване на діалектичному зв'язку категорії загальної і одиничної в сфері інформаційної безпеки. Дійсно, інформаційна безпека стосується будь-яких інформаційних процесів, які реалізуються за допомогою будь-яких технологічних умов. Кібербезпека – це саме тоді, коли інформаційні процеси реалізуються на основі застосування комп'ютерних і телекомунікаційних технологій. Саме такий запропонований підхід дозволяє розглядати проблеми кібербезпеки з позиції напрацьованої теоретичної і практичної бази інформаційної безпеки і створювати несуперечливі моделі правового регулювання в цих сферах. Це дуже і дуже потужний висновок. За останні 25-30 років людство, окремі держави, фахівці напрацювали дуже великий багаж знань, досвіду щодо забезпечення інформаційної безпеки. І всі ці методи, засоби, способи забезпечення кібербезпеки можуть бути трансльовані в сферу кібербезпеки, в сферу використання комп'ютерів і телекомунікаційних мереж. Звичайно, з відповідною адаптацією, звичайно, з необхідністю врахування особливостей, які виникають при використанні ІКТ, але це вже є потужна створена база, яку потрібно і бажано використовувати. Про все, що я вам тут розповідав, є в моїх двох працях, що стосується тлумачення і визначення поняття кібербезпека в більш такому розширеному ґрунтовному вигляді в статті за 2014 рік, і ще в багатьох інтернет-ресурсів різних авторів різного походження. Друге питання нашої лекції – це законодавство в сфері забезпечення кібербезпеки. В нашій країні діють три основних нормативно-правових актів з питань кібербезпеки. Перший – це стратегія кібербезпеки, яка була затверджена указом президента України від 15.03.2016 року. Другий – це указ президента про створення Національного координаційного центру кібербезпеки, теж 16-го року. І основний закон про основні засади забезпечення кібербезпеки України, 17-й рік. Закон України про основні засади забезпечення кібербезпеки. Розглянемо деякі його основні положення і звернемо увагу на дуже важливі питання. Загальні положення цього закону. Терміни. Кібербезпека – це захищення життєво важливих інтересів людини, громадянина, суспільства і держави. Ви бачите, перша частина майже повторює законодавче визначення інформаційної безпеки. Під час використання кіберпростору, а як ми раніше казали, за умов використання комп'ютерних і телекомунікаційних мереж, і далі визначення, за якою забезпечується сталий розвиток інформаційного суспільства та цифрового комунікативного середовища, своєчасно виявлено запобігання і нейтралізація реальних потенційних загроз національній безпеці України у кіберпросторі. Ми бачимо, що законодавець визначив такий інтегративний і дуже системний показник мети забезпечення кібербезпеки. Це сталий розвиток інформаційного суспільства.
та цифрового конвективного середовища. Звичайно, інформаційне суспільство – поняття надто широке, набагато ширше, ніж цифрове конвективне середовище. Тому, ми, якщо ми будемо вважати, що інформаційне суспільство – це звичайне суспільство, але в якому використовуються комп'ютерні технології для здійснення будь-яких суспільних відносин, в будь-яких сферах діяльності людини, то можемо вважати, що в Україні визначена дуже висока і системна мета забезпечення кібербезпеки. Кіберзахист – це сукупність заходів організаційних, правових, інженерно-технічних, криптографічного та технічного захисту інформації. Як ми бачимо з цього визначення, кіберзахист – це система заходів, насамперед організаційних, і дійсно в тематиці захисту інформації, інформаційної безпеки, кіберзахисту, організаційні питання відіграють дуже важливу роль. Далі мова йде заходи правові. Мається на увазі як створення законодавства і підзаконних актів, так і виконання будь-яких заходів на основі вимог законодавства. Інженерно-технічних – це, власне, сутність кіберзахисту, заходи інженерно-технічні, розроблення певних програмних заходів, апаратно-програмних заходів, мережевих засобів для того, щоб забезпечити кіберзахист. І складовою кіберзахисту є криптографічний і технічний захист інформації. Тобто в цьому вигляді технічний захист інформації виглядає як складовою кіберзахисту. Спрямованих на кіберзахист, на що спрямований? На запобігання кіберінцидентам, виявлення та захист від кібератак, ліквідацію їх наслідків кібератак і відновлення сталості і надійності функціонування комунікаційних технологічних систем. Я хочу звернути вашу увагу, якщо кібербезпека мала в якості мети таку загальну системну мету функціонування інформаційного суспільства, то в кіберзахисті, а це власне забезпечення кібербезпеки, спрямовано лише на запобігання кіберінцидентам, тобто створення інформаційно-комунікаційних технологій, які б не мали вразливості і не мали можливості для хакерів діяти на них з метою нанесення певної шкоди. Підсистема виявлення та захист від кібератак – це, звичайно, дуже важливо. Напрям виявлення кібератак і захист від них. У випадку успішного проведення кібератаки, її реалізації, ліквідацію наслідків. І ліквідацію наслідків, звичайно, входить і відновлення сталості і надійності функціонування комунікаційних технологічних систем. Кіберзагроза – це наявні та потенційно можливі явища і чинники. Наявні потенційно можливі. Тобто ті, які є вже, і вони виявлені, з'ясовані їх природою, з'ясовані механізми їх реалізації, і які можуть бути. Ми поки що не знаємо їх деталі, цих явищ і чинників, але припускаємо, що вони можуть бути. Що створюють небезпеку життєво важливим національним інтересам України у кіберпросторі, які справляють явища і чинники. Негативний вплив на стан кібербезпеки держави, кібербезпеку безпосередньо і кіберзахист її об'єктів. Кіберпростір. Законодавець вважає, що кіберпростір – це середовище, віртуальний простір, яке надає можливості для здійснення комунікацій та або реалізації суспільних відносин, надає можливості для реалізації суспільних відносин, утворене в результаті функціонування середовища, сумісних з'єднаних комунікаційних систем та забезпечення електронних комунікацій
з використанням мережі інтернет та або інших глобальних мереж передачі даних. Я скажу, що визначення надто складне. І воно надто суперечливе, тому що стверджувати, що будь-яке віртуальне простір, чи віртуальне середовище, чи віртуальний простір створює, надає можливості для здійснення суспільних відносин, це ствердження не обґрунтоване і воно майже дискусійне. Але в законі таке визначення є. І основним змістом цього визначення є те, що кіберпростір – це середовище, яке утворено в результаті функціонування комунікаційних систем та забезпечення електронних комунікацій. Тобто це середовище, яке утворюється за допомогою комп'ютерних та телекомунікаційних систем. Критично важливі об'єкти інфраструктури. Зрозуміло, що таке об'єкти інфраструктури. Це підприємства, установи та організації незалежних форм власності, діяльність яких безпосередньо пов'язана з технологічними процесами або наданням послуг, які мають велике значення. І оце, які мають велике значення, воно корелює зі словами критично важливі. Тобто об'єкти інфраструктури – це будь-які підприємства, установи, організації, але якщо вони, їх діяльність або послуги мають велике значення, то вони стають критично важливими. Велике значення для економіки та промисловості, функціонування суспільства та безпеки населення. Наприкінці лекції ми трошки більш і конкретно розглянемо, що ж таке має велике значення і які функції саме при цьому виконуються. Виведення з ладу яких або порушення може справити негативний вплив на стан національної безпеки і оборони України, навколишнього природного середовища, заподіяти майнову шкоду або становити загрозу для життя і здоров'я людей. Тобто критично важливі об'єкти інфраструктури – це ті об'єкти, порушення нормального функціонування яких може негативно впливати на національну безпеку і оборону України, навколишнє природне середовище, або заподіяти майнову шкоду чи становити загрозу для життя і здоров'я людей. Об'єкт критичної інформаційної інфраструктури. Об'єкт критичної інформаційної структури. Тобто мова йде про інформаційну структуру, але вона, якісь об'єкти її мають критичне значення для суспільства, держави, окремої людини. Це комунікаційна або технологічна система об'єкта критичної інфраструктури. Тобто об'єкт критичної інфраструктури ми надали визначення, але якщо в його склад входить певна комунікаційна або технологічна система, то ця система відноситься до об'єкту критичної інформаційної інфраструктури. Кібератака на таку систему може безпосередньо вплинути на стале функціонування самого об'єкту критичної інфраструктури. Ну, це зрозуміло. Якщо у складі певної соціальної чи соціотехнічної системи є комп'ютерні та телекомунікаційні технології, то кібератака на них порушує функціонування такої самої системи. Закон визначає правові та організаційні основи забезпечення захисту життєво важливих інтересів людини і громадянина, суспільства і держави, національних інтересів України в кіберпросторі. Це написано в самому законі. Закон визначає основні цілі, напрями та принципи державної політики в сфері кібербезпеки. Ми вже казали, що основою кібербезпеки є формування і здійснення певної державної політики. Закон також визначає повноваження державних органів, підприємств, установ, організацій, осіб та громадян в сфері кібербезпеки. Окремо підкреслює слова «осіб та громадян». Тобто законодавець в якості нашої Верховної Ради вважає, що забезпечення кібербезпеки – це є справою всього українського народу.
І закон визначає основні засади координації діяльності всіх цих органів, які перелічені в законі, із забезпечення кібербезпеки. Норми закону не поширюються на суспільні відносини, тобто норми закону не застосовуються на відносини, які пов'язані з змістом інформації, що обробляється, передається, зберігається в комунікаційних або технологічних системах. Ми вже на минулій лекції говорили, що закон про телекомунікації констатує, що оператори телекомунікації не несуть відповідальності за зміст інформації, яка передається їхніми мережами. По аналогії, тут теж сказано, що кібербезпека, як така, не стосується змісту інформації. І захистом інформації, що стосується державної таємниці. Для законодавця вважає, що для регламентації, правової регламентації захисту інформації, що становить державну таємницю, необхідно окреме законодавство, спеціальне законодавство. І воно таке існує. Закони поширюються на суспільні відносини, які пов'язані з соціальними мережами, наприклад, Фейсбуком, Інстаграм і такі іншими, приватними електронними інформаційними ресурсами мережі інтернет, включаючи блок-платформи, відеохостинги і інші веб-ресурси необмеженого доступу. Закон не поширюється на суспільні відносини, пов'язані з комунікаційними системами, які не взаємодіють з публічними мережами електронних комунікацій, тобто з телекомунікаційними мережами загального доступу. Об'єкти кібербезпеки. Об'єктом кібербезпеки, тобто кіберзахисту, є конституційні права і свободи людини, громадянина. Суспільство, сталий розвиток інформаційного суспільства та цифрового комунікативного середовища. Іншим об'єктом є держава, є конституційний лад, суверенітет, територіальна цілісність і недоторканність. Національні інтереси у всіх сферах життєдіяльності особи, суспільства, держави і об'єкти критичної інфраструктури. Тобто, з визначення терміну кібербезпека, з визначенням на даному законі про об'єкти кібербезпеки, ми бачимо, що закон відповідає самим сучасним поглядам на зміст і мету процесу кібербезпеки в країні. Тобто на системи вищого рівня, вищого пріоритету. Також до об'єктів кіберзахисту відносяться комунікаційні системи всіх форм власності, в яких обробляються національні інформаційні ресурси, та які використовуються в інтересах органів державної влади, органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів та військових формувань, утворених відповідно до закону. Об'єкти критичної інформаційної інфраструктури, комунікаційні системи, які використовуються для задоволення суспільних потреб, та або для реалізації правовідносин у сферах електронного урядування, електронних державних послуг, електронної комерції, електронного документа обігу. Суб'єкти забезпечення кібербезпеки. Хтось повинен забезпечити в країні кібербезпеку. Так цей хтось – це президент України, але він діє через Раду національної безпеки України і оборони, на якій колегіально приймають рішення, які в свою чергу потім вводяться в дію указом президента України. Національний координаційний центр кібербезпеки, Кабінет міністрів України і інші суб'єкти, будь-які міністерства та інші центральні органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, правоохоронні, розвідувальні, контррозвідувальні органи, суб'єкти оперативно-розшукової діяльності. Також до суб'єктів забезпечення кібербезпеки відносяться Збройні сили України і будь-які інші військові формування. Національний банк України, який має окремий статус, незалежний статус, і він керує і наглядає за банківською системою всієї України, і саме його система є суб'єктом забезпечення кібербезпеки. Тобто Національний банк України наглядає за процесами, керує процесами забезпечення кібербезпеки в банківській системі.
Далі відносяться підприємства, установи, організації, які віднесені до об'єктів критичної інфраструктури. І законодавець далі визначає, що будь-які суб'єкти розпорядування, всі громадяни України та об'єднані громадян, інші особи також можуть, а іноді зобов'язані приймати участь в забезпеченні кібербезпеки в нашій державі. Основні напрями реалізації закону. Закон є рамковим. Він написан основою забезпечення кібербезпеки. І це означає, що на основі його, цього закону, його положень, його норм, мають бути прийнята низка інших законодавчих актів або підзаконних актів, які, власне, забезпечать реалізацію механізмів забезпечення кібербезпеки України. Лева частка повноважень визначених в законі – це компетенція Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Ми про цю службу вже з вами розповідали в минулій лекції. Це розвиток кіберпростору, боротьба з кібертероризмом, кібероборона, кіберзахист і аудит інформаційної безпеки. Дуже важлива функція – перевірку, яким же чином, на якому рівні забезпечується інформаційна безпека на певних об'єктах кіберзахисту. Новації закону. Основні новації, які відносяться до компетенції Держспецзв'язку. Закон вводить новий сучасний термінологічний понятійний апарат. Це дійсно так. І це майже стосується багатьох термінів, які вводяться в законі. І вони тут перелічені. Закон визначає основних суб'єктів забезпечення кібербезпеки. Тут дійсно сказано основних суб'єктів, він визначає декілька спеціальних спеціалізованих суб'єктів забезпечення кібербезпеки, але це відбувається, оскільки цей закон має рамковий характер. І вважається, що в інших законах спеціальних буде більш конкретно визначені всі суб'єкти забезпечення кібербезпеки. Закон врегулює питання кібербезпеки об'єктів критичної інфраструктури. І це дуже важливо. Бо саме система об'єктів критичної інфраструктури впливає на життєдіяльність країни в цілому, держави і на життєдіяльність нас, окремих громадян. Закон встановлює відповідальність за невиконання обов'язків власниками або керівниками об'єктів критичної інфраструктури за забезпечення кіберзахисту. І визначає врегульову діяльність Державного центру кібербезпеки. Урядової команди регулювання на комп'ютери надзвичайні події України CERT-UA. Система кібербезпеки в Україні. На цьому слайді ви бачите, я взяв цей матеріал з презентації Держспецзв'язку. Ви бачите основні суб'єкти кібербезпеки. З їх гербами, відзнаками і з їх назвами. Крім того, що ми називали раніше, це Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, розвідувальні органи і Національний банк України. А також інші суб'єкти, які відповідають положенням закону про основні засади забезпечення кібербезпеки. Кібербезпека – критична інфраструктура. Основні засади забезпечення кібербезпеки надає визначення об'єктів критичної інфраструктури і, власне, надає основи для визначення критеріїв віднесення об'єктів до критичної інфраструктури і вимоги до їх кібербезпеки. Передбачається, що буде підготовлений окремий закон про критичну інфраструктуру та її захист. Крім того, передбачається буде, вже прийнято, правда, порядок формування переліку інформаційно-телекомунікаційних систем, об'єктів критичної інфраструктури держави. Сьогодні розробляється такий перелік і передбачається, що в найближчому майбутньому він буде класифікація об'єктів критичної інфраструктури. Я вам казав, що в Євросоюзі, що наприкінці ми і поговоримо більш конкретніше про об'єкти критичної інфраструктури. В Євросоюзі є директива про забезпечення
інформаційної мережевої кібербезпеки. І в цій директиві надана детальна класифікація совпадом по галузям і типам саме об'єктів критичної інфраструктури. Галузі, енергетика, транспорт, інформаційно-комунікаційні технології, електронні комунікації, банківський, фінансовий сектор, життєзабезпечення населення, охорона здоров'я. В нашому законі майже всі ці галузі так чи інше зазначені, але ще зазначені хімічне промислове, сільське господарство, комунальні аварійні територіальні служби, ну і таке інше. Тобто він більш конкретніший, більш ширший. І це дуже є позитивно. Дякую за увагу.